Лідери нової України – це люди компетентні, відповідальні, здатні креативно мислити. Як підготувати молодих лідерів для України, для Запоріжжя, для майбутнього? Цю проблему вже не перший рік обговорюють в рамках міської конференції лідерів учнівського самоврядування в Запоріжжі. Саме сьогодні, 21 лютого, на базі Запорізького ліцею «Логос» розпочинає свою роботу 6-та конференція з назвою «Майбутнє починається сьогодні». В Запоріжжі вважають, що шкільне життя потребує пошуку та підтримки учнівської молоді, чиї особистісні переконання спрямовані на активну участь у громадському житті. Адже тільки таким чином формуються організаторські здібності та бажання використовувати свою енергію заради інших. Учнівське самоврядування сприятиме набуттю особливих знань, умінь, досвіду соціальних комунікацій. Саме від цього виникають навички управління суспільством. Ми беремо активну участь в учнівському самоврядуванні, бо для нас це відчутний шлях до радикальних перетворень, яких потребує суспільство. Для нас школа – це модель майбутнього. Тут ми з дитячих років усвідомлюємо, що таке демократія, в чому її цінність, який зміст викладається у словосполученні «Громадянин мрії». Адже протягом всього навчання нас об'єднує наша громадська організація «Республіка мрія». В цій школі самоврядування допомагає учням організувати власне життя, життя своїх товаришів. Та головне, що поруч з юними активістами завжди опиняються їх педагоги, які хочуть і вміють співпрацювати з учнями. Ми вважаємо, що потрібно довіряти учням самостійно вирішувати більшість питань їхнього колективного життя. Намагаємося переконати їх у тому, що крім них ці обов'язки ніхто не зможе виконати. Важливо зробити так, щоб самоврядування стало потребою колективу, щоб процес самоуправління відповідав принципам раціональності та організаційності. Тільки тоді можна отримати загальну захопленість справою, справжню ініціативність та відповідальність при виконанні будь-якого проєкту. В Запоріжжі стає популярною нова технологія освітнього процесу на основі самоврядування. В школах міста розуміють, що байдужість або недовіра до учнівської ініціативи можуть згубно позначитися на паростках шкільної демократії. Тому учнівське самоврядування – це важлива частка педагогічного процесу, де участь та співпраця дорослих і дітей проявляються у спільних справах. Запорізькі педагоги підтримують мотиваційну сферу дітей, створюють стан, при якому постійне самовдосконалення, бажання стати гідним громадянином держави стає необхідністю. Дитяче самоврядування в нашій школі існує з 2002 року. Саме тоді була заснована дитячо-юнацька громадська організація «Республіка мрія». Воно здійснюється через роботу президентської ради, шкільного медіахолдингу ВМНФ та міністерств, таких як Міністерство щастя, творчості, свободи, культури, спорту та туризму, народознавчої політики, краєзнавства та екології. Нашим активістам є де працювати. Для них створено центр виховної роботи, в якому проводяться засідання президентської ради. Кореспонденти шкільних ЗМІ висвітлюють життя школи та досліджують проблеми. Все це відображується у матеріалах газет та на порталі шкільної преси. Метою роботи дитячого самоврядування в школах Запоріжжя є згуртування учнівської молоді на корисні, добрі справи, виховання в них кращих рис громадянина України, захист їх прав та інтересів. Твоя країна сильна, вільна, незалежна, вона одна єдина, тільки наша і безмежна. Нас не здолати, бо наш дух непереможний, схід і захід разом, хай вже почує кожний. Хто ми є? Представники учнівського самоврядування. Ми допомагаємо іншим людям. Ми ті, хто робить добро. Ми ті, хто любить своїх близьких. Ми не шукаємо виправдання своїм недолікам. Ми пізнаємо світ і себе. Ми вносимо в своє життя новизну. Ми йдемо до своєї мрії. Отже, у системі освіти міста Запоріжжя розвивається рух з побудови ефективної моделі учнівського самоврядування. Модель, яка формує в учнях відповідальність, самостійність, принциповість, уміння критикувати та сприймати критику, готовність знаходити правильні рішення, долати будь-які труднощі та бути ініціативним. Тож побажаємо делегатам 6-ї міської конференції лідерів учнівського самоврядування успішної роботи та подальшого впровадження європейських підходів у практиці шкільного життя.